5 березня відзначають День прощення усіх образ. За традицією свята люди пишуть або дзвонять старим друзям, з якими давно не спілкувалися. Також варто вибачити колишніх партнерів, колег по роботі і рідних. Слід пам'ятати, якщо ви вибачите усіх оточуючих, то і самі будете прощені. Вітаю вас, шановні глядачі. Прошу вибачення усіх, кого міг образити, нехай навіть і ненавмисно. Щиро вибачаюсь і запевняю, що особисто я ні на кого не тримаю образ. А зараз я, ведучий прогнозу погоди Антон Поцелуєв, розповім, які погодні умови підготувала нам весна у п'ятницю 5 березня. Тож у наступні 24 години погода за вікном дивуватиме нас своїми капризами. Весняні хмари принесуть у деякі регіони опади у вигляді дощів та мокрого снігу. Середньоденна температура повітря по Україні становитиме 6 градусів з позначкою плюс. Найтепліше буде на півдні країни, де стовпчики термометрів підстрибнуть до плюс 11. Далі детально роздивимося синоптичну ситуацію у кожному з регіонів. У центральній Україні вночі термометри покажуть 3-4 градуси тепла, в день очікується плюс 7. У Полтаві протягом дня погода буде похмурою, що по обіді розпочне дрібний дощ, який посилиться вже ближче до вечора. У Черкасах та Кропивницькому вранці та півдні дощитиме, ближче до вечора пройде мокрий сніг. На півдні у нічний час на термометрах можна буде побачити до 4 градусів вище нуля. У обідню пору повітря прогріється аж до плюс 12. Вранці у Херсоні та Одесі небо буде ясним та ближче до обіду набіжать незначні хмаринки. У Симферополі сонце по-весняному сяєтиме увесь день. 5 березня відомий як день виключених гаджетів. Смартфони, планшети, електронні книги та інші гаджети міцно увійшли в наше життя. Люди проводять багато часу в мережі, тож, щоб побороти віртуальну залежність користувачів, придумане таке свято. Щоб долучитися до нього, слід відключити пристрої і насолодитися реальним світом та початком весни. Я підтримую це корисне свято і пізніше обов'язково долучусь до нього. А щоб у вас, любі телеглядачі, не було потреби зазирати у смартфон з погодних питань, я розповім вам, що підготувала природа іншим регіонам України. У західних областях щось не дуже весняно. Протягом доби стовпчики термометрів коливатимуться від плюс 3 градусів вночі до плюс 3 по обіді. В регіоні погода весь час буде змінюватись з ясної на похмуру. До того ж, важкі хмари принесуть у міста дощі та мокрий сніг, тож вдягайтеся, будь ласка, тепліше. На півночі в нічні години на термометрах можна побачити від плюс 2 до плюс 4, в денні часи 3-5 тепла. У Чернігові в ранкові часи хмари щільною стіною вкриють небо та ввечері можливі прояснення. У Сумах та Житомирі вранішній дощ зі снігом в день може посилитися, а ближче до вечора сніжитиме ще більше. На сході у більшості міст синоптики провіщають вологу похмуру погоду з короткочасними опадами. Середня температура по регіону складає 7 градусів з позначкою плюс. Атмосферний тиск підвищений до 768 міліметрів ртутного стовпчика. 5 березня 1868 року в Англії був запатентований степлер. Тож, цьому незамінному офісному девайсу вже аж 153 роки. До речі, перші степлери призначалися виключно для Королівського палацу, і кожна скоба мала відмітний знак. Та на початку 20-го століття їх почали використовувати вже в великих корпораціях, а таким, як зараз, вони стали вже у кінці 20-го століття. До речі, у день народження степлера прийнято ставити в них нові скоби, приносити їм у якості данини пачки офісного паперу, а також співати хвалебні пісні і класти на почесні місця. Звісно, що все це жарти. А в нас настав час дізнатися про погоду у інших східних областях. В Луганській області мінімальна температура доби складе лише плюс 1 градус, а максимальна денна – плюс 8. Мешканцям Северодонецьку хмари, які пануватимуть на небосхилі ще зі світанку, надвечір принесуть дощі. В Луганську та Алчевську хоч і похмуро, та опадів можна не боятись. На Донеччині опівночі температурні показники складатимуть 1-2 градуси тепла. У обідню пору плюс 6, плюс 9. У Слов'янську майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. У Донецьку небосхил весь день залишатиметься сірим. У Маріуполі після обіду небо ненадовго проясниться, але надвечір його знову окупують ранкові хмари. Без опадів.
На Дніпропетровщині нічна температура становитиме 2-3 градуси вище нуля. Вдень повітря прогріється до плюс 5, плюс 7. У Павлограді, Дніпрі та Кривому Розі хмаритиме ще зранку. Ближче до вечора може розпочатися доволі сильний дощ, подекуди навіть з мокрим снігом. Наразі про прогнози для нашої столиці. У Києві добові температурні показники коливатимуться в межах плюс 4 градусів, як уночі, так і у обідню пору. Небо над містом спохмурніє ще у нічні часи і залишиться таким до самого вечора. Вранці очікується дощ зі снігом, якому на зміну прийде морозь. Проте у другій половині дня ще може трохи посніжити. На цьому наш прогноз погоди на п'ятницю, 5 березня, завершено. Я ненадовго прощаюсь з вами, бажаю вам приємних новин та доброго настрою. До наступної зустрічі!